Людина така, ну ви ж спитаєте, чий Крим, ну давай, давай, давай. Чий Крим? Кримчан. Українських політиків можна завжди запитатися, Путін вбивця? So you know Vladimir Putin, you think he's a killer? Mm-hmm. I do. Їх це так само питання тригерить, як і чий Крим. Це питання, яке дозволяє відсіяти просто від полови, якщо умовно так можна сказати. Тобто ти або за Україну в її територіально цілісних кордонах, або ж ти толеруєш країну-агресора. Що тут такого, що я слухаю там російський реп? Що тут такого, що я дивлюся російських блогерів? Ти його дивишся, і як ти починаєш йому вірити? І як після того, як він напрацював довіру у кількох мільйонів людей, він їм може впарювати будь-яку дичину, і вони будуть йому вірити, тому що ну, він же ж чесний, і він же ж начебто ліберал, і він же ж начебто опозиційний. А ми говоримо з вами про державу, якій без відома Федеральної служби безпеки Російської Федерації собака на вулиці гавкнути не має права. Скажи, пожалуйста, чей Крым? Крымчан. Так. А территория Крыма чья? А все, дальше бесполезно. Я уже ебал ответом. Не, ты понимаешь, что по международному праву ага. Крым — это территория Украины. Слушай, не поверишь, но мне так на это пи***ть.